Відрадно, що господарі цієї новобудови не знехтували українськими традиціями і скористалися таким божим промислом, який символізує собою ближнім захист, народу слава, Господу хвала. Хоч урочисте відкриття частини і сталося місяць тому, але, мабуть, Всевишньому було видніше і угодно згори перенести освячення на таке богородичне свято, омофор якої захищає від біди і усіляких напастей. І це не випадково, бо рятувальникам часто доводиться бувати в екстремальних ситуаціях, витягувати людей з полум'я, наражаючи на небезпеку і власне життя. Багатьом з них не раз і не два доводилося бувати майже янголами-охоронцями для абсолютно незнайомих людей. У цій професії з'єдналися воєдино і подвиг виконання християнських заповідей, і професійний обов'язок, який з честю несуть пожежні загону. Відтепер рятувальники, які проходять службу в цій частині, будуть впевнені в тім, що вони виконують свій почесний обов'язок під покровою Пресвятої Богородиці. І кожен з них, так як і з цієї частини, і всіх інших підрозділів міста Хмельницького, усі прихожани також можуть прийти у капличку Пресвятої Богородиці Неполимої Купини, яка розташована біля будівлі головного управління, і також помолитися або перед заступанням на службу, або після подякувати Богу за те, що живі, здорові, і з честю виконувати свій обов'язок. Святкове богослужіння та чин освячення нової будівлі і спецтехніки очолив настоятель храму, який належить головному управлінню, який носить ім'я чудотворної ікони Пресвятої Богородиці Неопалима Купина, протоієрей Георгій. Йому співслужили ще два отці – Георгій та Вікторій Півчис. Спочатку звершився молебень за здоров'я всіх працівників пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини, в якому прозвучало віншування духовного та тілесного здоров'я, унесені нелегкої, але такої важливої для людей служби. День відкриття пожежної частини, як фізичне народження. А день освячення – це як день духовного хрещення. Вже і в духовному плані є повноцінна та точка для рятування жителів нашого міста. Ще і ще раз помагай вам Бог, і ще раз покрови вам Божої матінки на многі літи. А на завершення богослужіння святі отці окропили свяченою водою працівників, приміщення частини, пожежно-рятувальну техніку, яка надаватиме можливість більш якісно та своєчасно виконувати службові обов'язки рятувальникам. І ще одна визначна подія відбулася цього дня. Під час святкової літургії у соборі Андрія Первозваного митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній вручив архієрейські ювілейні відзнаки 1025-річчя хрещення Київської Русі за вагомий особистий внесок у розвиток духовності, допомогу в проведенні Хмельницькою єпархією соціальних, культурних та просвітницьких заходів. Начальнику головного управління, полковнику служби цивільного захисту Борису Булібругу та заступнику начальника першого державного пожежно-рятувального загону підполковнику Вадиму Зеленецькому. Хоч навколо будівлі частини ще не все впорядковано, але незабаром довершеності та охайності території надасть сучасний ландшафтний дизайн. Тож нехай усе це служить добром, а Всевишній і Пресвята Богородиця своїм покровом допомагають і оберігають від небезпеки цих бійців, які ліквідовують пожежі та надзвичайні ситуації. Раїса Токар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.